Громадські оголошення щоколи іде спонсоровані чартерною фірмою бухгалтерів Чолкан and Stepchuk, Chartered Accountants and Business Advisors, delivering what counts. Товариство українців-самостійників в Канаді запрошує на панельну дискусію. Тема – як діаспора має відноситися до України, ізолювати її чи співпрацювати з нею? Доповідачі – доктор Ришард Гарійчук, Маркіян Швець та Анастазія Баченська. Це відбудеться в середу, 23 лютого, годині 7:30 вечора в залі Української православної церкви імені Святого Димитрія при вулиці 3338 Lakeshore Boulevard West в Етобіку. Запрошуємо вас на мультимедіа-презентацію композитора та музиколога Василя Сидоренка під назвою «Українське танго 1911 до 2011 року. 100 років палкої музики», що відбудеться в п'ятницю, 25 лютого, о годині 7 вечора в Інституті Святого Володимира на Спадайна. Документальний фільм про українські танці в Північній Америці буде висвітлений в суботу, 26 лютого, в годині 4 пополудня, театрі Review Cinema при 400 Ronsesville Avenue в Торонті. Сеньори Сумку у Гамільтоні представляють Family Пущення. Вечеря із забавою в суботу, 26 лютого, годині 6 вечора. Під Українською православною катедрою Святого Володимира при 850 Бартон Стріт у Гамільтоні. Квитки по $20 для дорослих, для студентів $10, для дітей менше 5 безкоштовно. Прошу дзвонити за квитками на телефони, які на вашому екрані. Повідомляємо вас про концерт Люби і Ірини Яжука під назвою «Four Hands, Song and Dance and More», що відбудеться в неділю, 27 лютого, о годині 3 пополудні в Royal York United Church при 861 Royal York Road. Спортове товариство «Україна» повідомляє, що річні, звітні, ширші сходини відбудуться в неділю, 27 лютого, в 3 годині пополудня при 75 Six Point Road. Українська суспільна служба «Філія Торонто» запрошує вас на безплатні курси всіх, хто хоче покращити розмовну англійську мову. Кожного тижня у вівторок та четвер о годині 3 пополудні. Запрошуємо всіх бажаючих. Шкільна рада відділ Торонто організує концерт у пошану Тараса Шевченка. Концерт відбудеться у неділю 6 березня о 2:30 пополудні в пластовій домівці імені Гуцуліків при 516 The Kingsway. Товариство українських професіоналістів та підприємців Торонто влаштовує річні загальні збори 7 березня в 7 годині вечора в новій пластовій домівці при 516 The Kingsway в Етобіку. Шевченківська фундація повідомляє про реченець 15 березня на зголошення на Кобзар Literary Award. Зголошення просимо посилати на www.kobzarliteraryaward.com. Міністерство культури і туризму України повідомляє про міжнародний конкурс молодих виконавців українського романсу імені Квітки Цісик, що відбудеться 2-3 квітня цього року у Львові. До участі в конкурсі запрошуються виконавці українського романсу, солісти, вокалісти віком від 15 до 35 років. Заявки із копією відповідних сторінок паспорта, двома фотокартками і у разі наявності копії дипломів лауреата інших міжнародних конкурсів. Надсилається до 25 березня з поміткою «Міжнародний конкурс молодих виконавців українського романсу імені Квітки Цісик» на поштову адресу громадська організація «Галицькі фестини», вулиця Хвильового, місто Львів, Україна. За деталями і вимогами зголошуватися по імейл до Галини Дмитришин або до Сашка Гутмахера на адреси, які на вашому екрані. Повідомляємо про конкурс пошуку нового зображення для рекламного афішу українського фестивалю в торонтонському Blair West Village із приводу 15-ї річниці українського фестивалю і 120-ї річниці українців в Канаді. Перша нагорода – $1000, реченець зголошень 28 лютого. Всі деталі про конкурс можна віднайти на веб-сайті фестивалю ukrainianfestival.com. Батьківський комітет Школи Святої Софії повідомляє, що записи дітей до молодшого та старшого дошкілля далі продовжуються. Щоби записати ваших дітей, прошу прямо звертатися до Школи Святої Софії. Копії контакту у формі DVD можна набути, переславши імейл на адресу studio@kontakt.ca, кошт DVD – $20. Торонтонська філія Суспільної служби українців Канади запрошує вас на бабин борщ, що середи о годині 1 пополудні. Меню бабин борщ, вареники зі сметаною, кава і солодкі. Вступ по $5. На святі відзначення пам'яті Голодомору в столиці Канади Отаві
Президент Конгресу українців Канади Павло Грод чітко заявив своє невдоволення із приводу невідповідного представлення Голодомору та інтернування українців в приміщеннях нового Канадійського музею людських прав у Вінніпезі. З цього приводу Конгрес українців Канади почав процес, щоб Голодомор і злочини Сталіна і Радянського Союзу були правильно відмічені. Просимо всіх підтримати цю акцію, посилаючи листа, імейл або зателефонувавши до міністра спадщини Honorable James Moore. Подаємо тепер адресу і телефони на екрані. Рівно ж на сайті Ukrainian Civil Liberties Association під заголовком Media Releases можна використати листівку, підготовлену до цієї акції. Україна TV.com. Українське телебачення через інтернет. Україна TV.com. Україна там, де ми. Громадські оголошення щоколи іде спонсоровані чартерною фірмою бухгалтерів Чолкан & Степчук. Chartered Accountants and Business Advisors. Delivering what counts. Ось ми дійшли до кінця нашої передачі. Дякуємо, що ви сьогодні провели цей час з нами. На другий тиждень про небезпечний стан сніду в Україні. А тепер на прощання Іван Попович заспіває нам «Тільки ти». Мене звати Юстина Лавкович. До наступного тижня. Всього вам доброго. Я з тобою мрію і живу, я у тебе завжди жити вчуся, я тебе чекаю і зову. Важливе, основне і вічне, зберегти в житті мене навчить.